Дорогі захисники і захисниці, дякую вам за мирне небо над головою. Бажаємо вам сили та здоров'я. Ви наші герої, бажаємо вам перемог і щоб ви поверталися додому цілими. Захисники, хай у вашому серці буде щастя і любов. Ви в наших серцях. Бажаю вам миру і спокою після перемоги. Спасибі за нашу свободу. Бажаю вам незламності духу та вашого здоров'я. Дякую, що захищаєте нас. Нехай вас ангели оберігають на кожному кроці. Ви – наш приклад мужності. Хай у вас буде тепло в серці і підтримка від рідних.